Саме тут письменник проживе останні 15 років свого життя. У музеї Михайла Коцюбинського відбувся показ циклу серії серіалу «Гра долі» про Михайла Коцюбинського. Цей серіал почали знімати ще у 2005 році про відомих особистостей минулих століть. Матеріальною базою для цього серіалу стали листи, які розкривають таємниці приватного життя знаменитих людей, що жили на українській землі і залишили свій яскравий слід в історії, культурі, мистецтві і науці. В Чернігів ми приїхали, тому що звідси родом Коцюбинський. В Ніжині ми були, тому що там є університет імені Миколи Гоголя, і там є училище, коледж імені Марії Заньковецької. В Прилуках ми показували фільм про Симона Петлюру, тому що з Прилучини родом дружина Симона Петлюри. Через місяць ми будемо знову в Чернігові, тому що тут є музей Терновського. Про всіх цих героїв фільми у нас вже зняті. І тому ми маємо можливість просто показувати їх глядачам і після цього обговорювати ті проблеми, які дуже важливі. Інформацію про приватне життя Михайла Коцюбинського для циклу серії «Коцюбинський. Бистроплинний сон» сценаристи отримали завдяки співпраці з родичами письменника, які працюють у музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського. Ну, взагалі цей проект він такий про кохання, можна сказати. І вони зараз цю програму, вона так і називається «Кохання змінює світ». І звичайно, що у цьому фільмі висвітлюється кохання Михайла Коцюбинського в його житті, яке було і з чим він жив. І це дуже так, знаєте, тонко, ніжно, дуже делікатно. Цей проєкт реалізується громадською організацією «Сучасне українське кіно» разом із студією «Віател» за сприяння Міжнародного фонду «Партнерства за сильну Україну» і фінансується за рахунок допомоги урядів Канади, Фінляндії, Швеції, Швейцарії, Великобританії та Сполучених Штатів. Метою показу серіалу «Гра долі» є переосмислення літературної спадщини в сучасному контексті боротьби з агресором і про майбутнє нашої культури, яка має стати опорою для перемоги і відродження української громадянської нації. На сьогодні ми не можемо, не маємо права відмовлятися від цих героїв. Але є моменти, коли це культурне надбання, це культурне насліддя, можливо, треба і переосмислювати. Тому для нас важливо, коли на ці покази приходять молодь, студенти, старші люди. І діалоги після показів фільмів – це також складова нашого проєкту дуже важлива. Окрім показу фільму, у музеї Коцюбинського діє виставка фотокопій робіт Михайла Жука. Низка портретів відомих особистостей, рукописи, ілюстрації, які свого часу залишив для нащадків Михайло Жук. Ця виставка буде цікавою, в принципі, як і середньостатистичному чернігівцю, так і учням, особливо старшим класам, ті, хто вивчають мистецьким певним освітнім закладам, бо рівень, в принципі, виставки чудовий. Ця виставка триватиме до грудня місяця, тобто до початку зимових свят, на які співробітники музею обіцяють цікаві заходи. Ми плануємо трошечки погратися із нашим садом, бо, в принципі, садиба Михайла Михайловича Коцюбинського славиться своїм меморіальним садом, який зберігся, створений так, як він і був. І наш сад ще унікальний тим, що він гарний в будь-яку пору року. От ми зараз хочемо показати його трошечки інакше і створити в наш час атмосферу затишку і такого навіть психологічного перезавантаження, але туди ближче до зими.